Звірств вагнерівців в Україні можна було уникнути, якби британський уряд вчасно відреагував на загрозу цієї приватної військової компанії. Про це говорять британські депутати. Бо за 10 років з часу заснування найманці Вагнера продемонстрували все, на що вони здатні. В Сирії, Лівії, Південно-Африканській Республіці, Судані, Малі, Мозамбіку – всюди за ними тягнеться шлейф терору. Вони ніколи і не приховували злодіянь, бо так робили собі репутацію головорізів, яких краще не чіпати. У останньому звіті про роботу вагнерівців депутати розкритикували власний уряд за відсутність адекватної стратегії боротьби з цією структурою. Бо це дало можливість їй розростися та ще глибше закріпитися в багатьох країнах. Немає жодних сумнівів, що група Вагнер фінансується державою. Вона працює за дорученням держави і була дуже корисною Путіну в минулому для правдоподібних заперечень його операцій. Але ми знаємо, що вони винні у вбивствах, тортурах, зґвалтуваннях, крадіжках. Вони залежні від брудних грошей, задіяні у відмиванні грошей. Вони встановили цілу мережу компаній. Вони дуже небезпечні. Ще на початку повномасштабного вторгнення Росії Лондон ввів санкції проти групи Вагнер, заморозив їхні активи та відправив до чорного списку. Але цього недостатньо, наполягають депутати, бо схема роботи і фінансування вагнерівців нагадує павутиння, яке й потрібно розплутати урядові. І зараз для цього найкращий момент, кажуть в парламенті, бо після невдалого маршу на Москву найманці дезорієнтовані та найбільш вразливі. І вдарити потрібно не лише додатковими санкціями, а взагалі заборонити цю організацію як терористичну. Насамперед, це би послало серйозний сигнал, мало б ефект стримування для урядів по світові. Що дивіться, якщо ви будете співпрацювати з цими людьми, то знайте, що вони терористи, вони будуть красти у вас, вони збагатяться за рахунок ваших країн, і вони будуть здійснювати жахіття. Але друга річ, це дало б нам можливість переслідувати всю мережу Вагнер, їхніх членів і усіх поплічників. А це і лондонських фінансистів, усіх інших помічників, базованих у Лондоні, відслідковувати їх, приводити до суду і приструнювати, бо зараз ми цього не можемо робити. Та, як виявилося, саме через спробу бунту ватажка вагнерівців уряд Британії не вніс групу до списку терористичних організацій. Про це з посиланням на джерела каже впливове видання «The Times». Бо після невдалого заколоту Путін визнав, що фінансується Вагнер з державного бюджету. А це вимагає зміни юридичного та дипломатичного підходів до заборони цієї приватної військової компанії. Поки ж британська влада думає над тим, як приборкати вагнерівців, вони повертаються до звичної роботи. Усі вояки, які терміново виїхали з країн Африки підтримувати Пригожина в заколоті, вже повернулися назад в місця дислокації. А депутатка Кернс каже, вагнерівці надто корисні Путінові за кордоном. Тож просто чекати, коли група розпадеться, точно не варто. Світлана Чернецька, Юрій Романюк, подробиці, британське бюро телеканалу «Інтер», марафон «Єдині новини».